Усім привіт, хлопчики та дівчатка, і перед початком не забувайте переходити на канал, ставити вподобайки, писати коменти, підписуйтесь на канал, тому що саме від ваших лайків, підписок і тому подібного залежить розвиток українськомовного контенту. А сьогодні ми продовжуємо робити фоточки та збирати скарби. Для цієї фоточки нам потрібна ось ця феррарка, а ось такий я на неї нацепив тюнінг, візуальний. Пишіть плюс-мінус, кому подобається, кому ні, а ми тепаємось на місце. І тепаємось ми сюди, в Сієру, Very Dream. Вертаємо різку туди в воду. Помиємо нашу феричу, хоча вона не була не дещо брудна, але ми в'їжджаємо в воду на всіх порах і їдемо до цієї теми. Тикаємо камерку. Воу, і робимо ось таку фоточку, коротше. Не конкретно. Прикольно виглядає. Так, і фотозавдання в нас в цьому сезоні виконано.